Що особливого можна побачити в Сатинові? Приміром, Свято-Троїцький монастир. Власне, це старовинний комплекс, де є православна церква на землі, а під нею печерний монастир із чернечими келіями та храмом. Тут ховалися від нападників духівники та готувалися до монашого постригу. Ще одна старовинна споруда – оборонна синагога, одна з найдавніших і найбільших в Європі. При потребі діюча, кажуть охоронці, і вже, бодай, ці два об'єкти варто відвідати. Сатанів – один із небагатьох населених пунктів Хмельниччини, який може похизуватися такою кількістю історичних, архітектурних і релігійних пам'яток. І ці пам'ятки світового значення. І ці пам'ятки – гузка, яка несе золоті яйця, тому розвивати туризм тут необхідно. Найперспективнішою являється, я думаю, цей напрямок. І сьогодні дуже правильно, тому що це відображає стратегію розвитку області, яка прийнята 7 років тому. Регіон із таким архітектурним спадком, цілющими водами та найменшим екологічним навантаженням створений для туризму. У селищі вже є більше десятка санаторіїв та курортів, але цього замало, каже селищний голова. Після створення об'єднаної територіальної громади він відчув підтримку держави та заходився втілювати в життя найсміливіші плани з розвитку регіону. Зараз будують спортивний комплекс, якого десятиліттями бракувало і місцевій молоді, і гостям Сатинова. Та, на жаль, у цьому проєкті частка надходжень від туризму дуже мала. Від туризму на сьогоднішній день ні, що коштів нам не вистачає, на жаль, кажу, тому що його треба розвивати, популяризувати. Надходжень до казни громади від туризму може і має бути в рази більше, адже ресурс населеного пункту сповна не використовується. Скажімо, взимку тут також можна було приймати гостей. І про це давно мріють та навіть плекали амбітні плани побудувати 5-зірковий палац із гірськолижним курортом. З кількома спусками, підйомниками, штучним снігом та відповідним сервісом. Але іноземець-інвестор дуже обережно ставиться до подібного багатомільйонного капіталовкладення в український бізнес, через що проект, котрий приносив би громаді чималі прибутки, так і залишається проектом. Але й без цього старовинний Сатанів із лікувальною водою і старовинними будівлями має перспективи розвитку туризму.